Держава, яка не хоче сьогодні фінансувати освіту, завтра буде утримувати тюрми. Це вже аксіома сьогодення. Заклади профтехосвіти переведені з державного фінансування на утримання місцевими громадами. На папері розпочалася необхідна реформа. На практиці ж студенти-пільговики, а це передусім сироти та інваліди, можуть лишитися без стипендій, педагоги – без зарплат. Головне питання – чи можуть міста утримати професійно-технічні навчальні заклади? В Чернігові в місті знаходиться 7 ПТУ, і потреба фінансування складає 66 мільйонів. Місто виділило 31,8 мільйонів на фінансування, що вистачить на перше півріччя. Ситуація складається абсурдна, адже ми повинні фінансувати професійно-технічну освіту, але вона фактично знаходиться в підпорядкуванні Міністерства освіти і науки України. Кабінет міністрів, він не передбачив делегування управлінських повноважень на міста. Тобто ми повинні фінансувати, але ми не маємо ніякого впливу на призначення, наприклад, всі вони робляться в міністерстві. Що це означає для міста? Це означає, що місту потрібно знайти додаткове фінансування. На сьогодні в Україні 29 закладів залишаються без фінансування. На Чернігівщині ситуація дещо краще. Гроші нещодавно отримали у Прилуках. У Чернігові обіцянка платити до червня, а далі – невизначеність. Освітяни вимагають, аби їм віддали зароблене і припинили руйнацію системи. На всеукраїнських зборах працівників професійно-технічної освіти делегати прийняли звернення до Кабміну та президента. Були прийняті вимоги. Це вимога до 1 квітня погасити заборгованість заробітної плати, погасити заборгованість виплати стипендій. Також вимога, щоб повернути державне фінансування професійно-технічної освіти. І також розпочинається процес до загальнонаціонального страйку, якщо дані вимоги не будуть виконані. Країні потрібні муляри, штукатури, машиністи, автомеханіки, перукарі, кухарі та швачки, фахівці робітничих спеціальностей. Їх готують саме в училищах та технікумах. І ні для кого не секрет, що в основному йдуть навчатися сюди діти з малозабезпечених сімей, сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Чи буде їм де навчатися?